Доброго здоров'я, мої любі, шановні глядачі! Мені приємно з вами спілкуватись, особливо останнім часом, коли я отримую від вас телефонні дзвонки, запитання при зустрічах в наших здравницях. А ще ви мені пишете листи і навіть надсилаєте маленькі, як кажуть, цидульки, де написано одне або два запитання. І ви ж хочете обов'язково отримати чітку відповідь, доступну, щоб можна було не тільки почути, а й зробити, і використати, і мати від того результат. Я так і намагаюсь вам відповідати, як кажуть, дуже чітко, щоб ви знали, що до чого і як. Мені так приємно, коли от жінка хоче знати, вміє робити, не лінується, робить і допомагає всій своїй родині, а насамперед, звичайно ж, собі. Тому що тільки здорова людина може надати або допомогти в здоров'ї іншій людині. Ну, знаєте, такий принцип народної медицини, і я його завжди дотримуюсь. Намагаюсь запобігти всього. І в дорозі, всю ніч в дорозі, але думаю про те, що вранці треба мені прийти до людей, треба бути здоровою. Іноді навіть цілу торбу вожу таких пляшечок для того, щоб допомогти, щоб не допустити захворювання. Захрипло горло, не хоче давати голос нормальний. Ларинган є у мене, а ще знаю, сідає голос тоді, коли щитовидна зала запрацює понижена. Отже, й беру в парі нормострум і ларинган. І потрошку собі, якщо навіть води нема, то просто з пляшечки на язик, 2-3 краплини, а воно все в роті всмоктується, і все. І в мене вже оцей інструмент, який називається голос, працює нормально. І я можу, поговоривши за день з людьми, а їх десь 200-240 чоловік, потім ще поспілкуватися з вами, щоб вам розповісти багато чого. Я шаную тих господинь, які впродовж зими зберігають свої якісь фрукти, овочі, от сушки, сушать там яблуки, груші, сливи, вишні, все для того, щоб варити узвар. Бо найцінніший напій, який можна сьогодні придумати, то це узвар. Ви знаєте, якщо приходять в ресторан або приходять в якусь їдальню, і там є узвар, що найперше просять його. Бо знають, що узвар, він для всього годиться. Всі органи в організмі будуть вдячні за цей чудовий напій. Багато господинь вміють зберігати всі і фрукти, і корнеплоди, в яких не просто, щоб зберігся корнеплід, а щоб все те, що в ньому є, тобто вміст всіх вітамінів, мікроелементів, біологічно активних речовин, щоб все воно збереглось. І от ми сьогодні бачимо, є морква. Вона, бачите, гарна. Вона майже нічого не втратила. Її лише треба приготувати так, щоб забрати і каротин про вітамін А, щоб він в організмі перетворився на вітамін А. Тобто треба додати олійки, або ж там сметанки, або молока. Ну, в піст завжди роблять салати або просто. Ви знаєте, я люблю на гарнір подавати смажену морку, тобто її пропасировану. І вона і солодка, вона і приємна, і вона до кожної страви підходить, вона дружить з усіма, і з м'ясом, і з рибою, і з яйцями, і з салатами будь-якими. Можна її додавати сиру, або ж можна її трошки пропасирувати і додати до салату. Так вона ще краще засвоюється, і той салат стає ніжнішим, смачнішим, кориснішим. Або ж гарбуз. Ну, добре, якщо до самої весни зберігся гарбуз, він нічого не втратив, тому що в нього, бачите, яка шкіра така, вона цупка, вона не дасть гарбузові, не дасть нічого, щоб воно зникло звідти, воно все зберігається в цьому панцирі, в цьому такій шкірці такій. І нині гарбуз використовують для того, щоб виводити солі, налагоджувати солевий обмін в організмі, тобто виводити камінці з нирок, із жовчового міхура, щоб ці камінці розсипалися на дрібний пісок
і безболісно виходили. Ну, а крім того, звичайно, збереглися вітаміни. Якщо ми візьмемо топінамбур, завдяки якому лікується багато захворювань, і особливо за що полюбляють топінамбур? Що основне є в оцьому корнеплоді, в цій земляній груші, в цій картоплині, яка ніби пародія на картоплину, не скажеш, що це картоплина нормальна. Вона якась трошки така, знаєте, збочена. Так ось, що, за що цінується топінамбур? Топінамбур зберігається до весни і не лише в погребі, або десь в ящику, в піску. Зберігається навіть в землі. Ось тільки проглянуло сонечко, тільки відтанула земля. І ви знаєте, де у вас кущ топінамбура, а там високе оте бадилля, воно лише висохло, але воно не зникло. Воно стирчить таке високе, якщо ви його не прибрали восени. І ви можете на тому місці копнути для того, щоб викопати картоплину цю, земляну грушу. І потім її додавати до салатів. Вона, знаєте, дуже така ніжна, дуже гарна. Якщо додати цю картоплину до салату, то він тільки виграє своєю соковитістю, ніжністю. І ще саме головне, що тут є, це пектини. Топінамбур не має таких поживних речовин, він мало має вітамінів, хоча вони теж тут у ньому є. Але ж, знаєте, найцінніше це те, що в топінамбурі є пектини. Пектини – це ті речовини, які виводять все шкідливе з організму. Геть усе. Якщо у вас там засіли якісь отрути, якщо засіли якісь метали, а таке ж теж буває, правда? Шкідливі радіаційні якісь речовини, беріть топінамбур. І так його поріжте просто кружальцями і подавайте його до столу. Подавайте до столу. І всі, хто буде у вас за обідом чи вечерею, усіх потягнеться рука за оцим соковитим, смачним кружальцем. І ще всі знають, що топінамбур дуже потрібен людям, які хворіють на цукровий діабет. А на цукровий діабет, ой, як багато зараз людей хворіє, тому що порушена функція, гормональна функція підшлункової залози. А взагалі-то раніше, тобто перед цим, була порушена травна функція, тобто не виробляла підшлункова залоза нормальну кількість речовин, які покращують травлення їжі. То був панкреатит, коли підшлункова залоза не виробляла нормальну кількість ферментів, а потім перейшло в те, що вона перестала виробляти нормальну кількість гормонів. Ось тут і починається цукровий діабет. При цукровому діабеті дуже показана земляна груша, топінамбур. І при всіх ревматичних болях, болях в суглобах, для лікування нирок, не тільки, щоб нирки виводили всі шкідливі речовини, і для того, щоб вони самі працювали, для того, щоб не застоювалися сеча, щоб не утворювалися камінці. Отут топінамбур. Ревматичні болі теж вичавлюють цік або так, їдять, натирають на терку, віджимки ті або той жмих накладають на хворі суглоби у вигляді аплікації, у вигляді такого своєрідного компресу. І земляна груша врятує вас від такого болю. Всі ті, хто після зими побачив, що той костюм купальний уже не годиться, треба його розширювати, побачили, що трошки поповніли, налились якоюсь надлишками тієї непотрібної рідини в організмі, бо нирки погано працювали, або навіть якщо є там якісь жири засіли, то тут же до топінамбура. Присядьте на таку дієту із топінамбура, і ви побачите, як вже за тиждень ваша вага зменшиться, а фігура зміниться в кращий бік, стане такою, як ви хотіли. А якщо 3 тижні поживати топінамбур, то ви собі можете уявити, все дещо боліло, перестало боліти, ви стали легкі для себе, гарні. Ну, я вам скажу, що, звичайно ж, кожна жінка радіє з того, що вона має якийсь результат від тієї роботи, яку вона провела.
над собою, тобто з собою попрацювала, а потім вона вже має право працювати зі своїми родичами, рідними, близькими, дітьми і тими людьми старшого віку, які є найближчі, найрідніші люди, що все життя віддали нам, працювали, а тепер передають потихеньку нам свій досвід. Їм теж треба допомагати. І все те, що у вас збереглось, а найчастіше це, звичайно, зберігається насіння. Нічого не втрачає. І якщо хвора печінка, шлунок, підшлункова залоза, ви ж ніколи в житті не забудете про те, що у вас є кріп. Насіння кропу. Таке духм'яне, воно нічого не втратило. Абсолютно. Всі гіпертоніки знають, що вранці, мені сьогодні так багато задавали запитань, як же те борошно, муку кукурудзяну, як його вживати? Столова ложка на склянку води. Настояли ніч до ранку, а вранці це перший сніданок гіпертоніка, а ввечері чайна ложечка насіння кропу, подрібнити його на кавемольці, з'їсти його і запити теплою водою, можна навіть ще із медом. І тоді гіпертонія відступає, нормалізується тиск. Я так часто вам про це нагадую. Мені б хотілося, щоб ви звернулись до природних ліків, щоб ви не брали пігулки, які понижують тиск. Бо вони лише понижують тиск тимчасово, на кілька годин. А гіпертонія ж нікуди не дівається. А якщо ви будете користуватись природними засобами, ви вилікуєте свою гіпертонію. В зеленій планеті є гіпертан, який лікує гіпертонію, але шукаємо обов'язково причину. Чи це хворі нирки, чи серце, чи судини, склероз судин, або ж інші якісь порушення, і відбувається оце підвищення тиску. Тоді ми даємо природні засоби, виготовлені із трав, а ви теж знаєте, що це і глід, це і пустирник, тобто заспокійлива трава, це дуже багато, це і зюзнік, як кажуть, отой вовконіг європейський, теж він підходить для того, щоб нормалізувати тиск і заспокоювати нервову систему. Одним словом, багато дуже трав, але ж не забувайте і про своє все те, що є сьогодні у вас. Що є в коморі, що є на вашій кухні і у вашій домашній аптечці. Кожній господині є така домашня аптечка, де є трави, ті, що збиралися літом, і є, звичайно, різні приправи до страв, які теж знадобляться як ліки. І ось Любов Акимівна питає: живу на Харківщині, маю невеличкий город, дуже люблю порпатись в городі, люблю землю, люблю вирощувати. Яку траву треба збирати чи вирощувати і вживати, щоб лікувати гастрит з пониженою кислотністю? Опущений шлунок. Ну, звичайно. Якщо там понижена кислотність, а то ніяк шлунка, то який він буде? Він не буде такий, як кажуть, як торба, висіти і все. Запальний процес у нирках. Та ще і неврози. Неврози серця з напряками і на обличчі, і на ногах. А разом з тим і заспокоїти нервову систему. Шановна пані Любо, Любова Кимівна, ви хотіли, мабуть, знайти таку універсальну траву, або, так би мовити, панацею. Ну, панацеї такої не можна виростити в городі. Панацея від усіх захворювань, я вже вам говорила, це вода. Вода. Бог послав на землю воду для того, щоб вона напувала все живе на землі і була універсальним засобом для лікування всіх захворювань і, найголовніше, для профілактики таких захворювань. Отже, якщо у вас є така проблема із шлунком, що він опущений, та ще й понижена кислотність, то вранці встали і випили півсклянки холодної води, щоб тонізувати шлунок. Для того, щоб лікувати гастрит з пониженою кислотністю, насійте, Любов Акимівна, насійте, будь ласка, огіркової трави. Огуречник називається ця трава. Бораго на латині називається. Або ще називають бурачник цю рослину. Огіркова трава. Вона так пахне огірками, що її по-інакшому
навіть і назвати неможливо. Листочки такі, знаєте, як огірочок, колюченькі, з такими волосинками колючими. А квіточки такі голубі-голубі. Доцільно її посіяти, тому що вона теж за 3-4 тижні дає врожай. І вже навесні, коли немає огірків, і так хочеться салату, і такого, щоб він пахнув такими свіжими-свіжими огірками. Огіркова трава. По-перше, вона тонізує шлунок. Вона нормалізує понижену кислотність. Тобто шлунок запрацює вже зовсім по-іншому. Вже їжа не буде бродити, не буде киснути там у шлунку, а вона вже буде перетравлюватись нормально. Уже із їжі не будуть утворюватись токсини. І все корисне, що ви доклали до страви, воно все буде потрапляти в організм, як корисна речовина для здоров'я. А якщо ж там їжа буде бродити, то вона, звичайно, тільки отруюватиме людину. І отруюватиме печінку разом з тим. Тож огіркова трава і знадобиться для нормальної роботи не лише шлунка, а всієї шлунково-кишкової програми, тобто шлунково-кишкового тракту. І огіркова трава лікує нирки, заспокоює запалення у нирках, усуває набряки, лікуючи серце, лікуючи нирки, усуває набряки на обличчі, на ногах. Одним словом, набряки серцевого і ниркового походження усуваються за допомогою огіркової трави. Два листочки огіркової трави до салату, і це вже ваше здоров'я, це вже ваші ліки, це вже біологічно активна добавка, додаток до вашої їжі. Не шукайте десь заморських бадів і навіть українських, у вас вони є. Під руками у вас вони є у городі. Ось саме так ви можете в городі посіяти таку панацею, яка знадобиться всій вашій родині, у кого шлунок опущений, нирки теж занижені, серце працює з якимись порушеннями, і нервова система така чутлива, така якась непевна, що спати людина вночі не може, а вдень вона як воду опущена. Ось тут знадобиться огіркова трава. Але знайте, що це теж не панацея. До огіркової трави, що додавайте всю зелень, коли вже виростає огіркова трава, тоді з'являються листочки одуванчика, тобто кульбаби. Кульбабу до салату, цикорія, листочки до салату. Потім мокрець, зірочник, теж салат. Робіть собі весняні, запашні, смачні, соковиті, вітамінні салати. І не забувайте ще брати листочки берези. Вона вже весною дає свою оту молоду зелень. Таку смачну. До салату додавши кілька листочків берези, ви відчуєте, що ніби додали якоїсь гостроти, перчику, або гірчички, або навіть хріну. Це зроблять листочки берези. Отже, споживайте все те, що ви посіяли, зібрали в природі, і в своєму городі. І будьте здорові, бо саме цього і бажаю вам я. І до наступної зустрічі чекаю на ваші листи. Передплатні видання. Газета «Зелена планета земної». Індекс видання українською мовою 99625, російською 99400. Брошура «Золотсвіт бібліотечка». Індекси українською мовою 49878, російською 49879. В Харківській області працюють здравниці земної «Зелена планета». Місто Валки, вулиця Карла Ліпнехта, 6. Місто Харків, вулиця Полтавський шлях, 123, вулиця Червоноармійська, 8/10Б, вулиця Пушкінська, 59.